3 мільйони тонн зерна подільські хлібороби мріють зібрати вже кілька років, адже за сприятливої погоди на полях нашої області це цілком можливо. Торік, щоправда, кліматичні умови декілька разів псували нерви сільгоспвиробникам. І цього року метеорологи не роблять втішних прогнозів. Але аграрії все-таки сподіваються виграти цю боротьбу з природою, роблячи ставку на 2 стратегічні культури. Збільшуються площі посіву кукурудзи до майже 230 тисяч гектарів. Ми очікували в межах десь 200 тисяч гектарів. Збільшується площі посіву сої, також в межах десь до 180 тисяч гектарів. Це дві таких основних культури ярих, які будуть мати серйозну перевагу. Хоча, якщо розглядати це і вроді би теплолюбиві культури, і ті погодні умови, які сьогодні складаються і на Хмельниччині, і в цілому на Україні, значить, я рахую, що вони будуть високорентабельні культури в перспективу на ближчих 3-5 років. Площі під цукровими буряками цього року в області зменшиться до 30 тисяч гектарів. Дається в знаки перевиробництва солодкого продукту і насичення ним ринку. Ячмінь і соняшник аграрії краю сіятимуть у торішніх обсягах. Якраз, щоб вигідно продати, розрахуватися за орендоване паї та майно. До речі, про збут рослинницької продукції подільські сільгоспвиробники не хвилюються. Її дефіцит спостерігається і на вітчизняному, і на світовому ринку. Форвардні контракти, вони заключені з аграрним фондом, заключаються форвардні контракти з державною продовольчою зерновою компанією. Значить, є сьогодні потреба, як ніколи, на соняшник той, який сьогодні буде вирощуватися. І Миронівський хлібопродукт вже заявив, що він готовий придбати 50 тисяч тонн соняшнику і сьогодні заключати договори. Значить, певний дефіцит сільськогосподарської продукції, який має, я б назвав би так, світовий дефіцит, як і в продовольчому, так і в фуражному зерні. Це нас радує, це перспектива Хмельниччини. Весняна посівна кампанія обіцяє бути напруженою. Затяжна і холодна весна краде у хліборобів області дорогоцінний час. Проте аграрії вже активно приступили до роботи, підживлюють озимину, посіви якої цьогоріч набагато краще за торішні.